Тобто рівномірність нанесення матеріалу є ключовим фактором для роботи пістолета. Наявність запчастин для пістолета – це дуже важливо. Стосовно того, яку можна вибрати дюзу для пістолета. Наприклад, цей пістолет на даний момент самий легкий в світі. Що нам дає продуктивність? Якщо ми беремо, наприклад, 400 грам матеріалу і нам треба перенести його на деталь. ХВЛП-пістолет витратить на це, наприклад, 4 хвилини. Цей пістолет витратить на це 3 хвилини. І оці 3 хвилини нам дають можливість зекономити електроенергію в камері, соляру в камері, а також повітря. Це дуже важливо, коли це порахувати в об'ємі, наприклад, місяця чи року, ми бачимо досить велику економію. Тому економічно більше сенсу працювати з системою. Вітаю, малярне паство! Ви на першому україномовному каналі на Ютубі, і я його ведучий Нило Валерій. Цей канал називається «На капоті». Сьогодні ми з вами розглянемо тему фарбопультів. Для чого нам потрібен фарбопульт? Як ми розуміємо, що деякі матеріали в авторемонті треба наносити фарбопультом. Це такі матеріали, як ґрунт, рідка шпатлівка, фарба і лак. Ну, ще розумію, що можна наносити барашек, так званий, для порогів і так далі, для арок. Це трошки інша сфера. А ті фарбопульти, які ми використовуємо, вони майже тут всі представлені, різні системи. І я трошки сьогодні вам розкажу про ці системи, які вони бувають, щоб ви могли розібратися краще в тому, який фарбопульт підійде саме для вас, для ваших умов і для ваших потреб. Поїхали! Перший класичний фарбопульт – це фарбопульт конвекційний. До речі, вони всі конвекційні. Якщо ви знаєте, конвекція – це перенос матеріалу по повітрю. Тобто транспортом нашого матеріалу є повітря. Через повітря передається матеріал, переноситься на деталь. Так само, до речі, є фарбопульти, які працюють без повітря. Є безповітряні фарбопульти. Там є досить великий тиск матеріалу, і матеріал розпилюється на деталь, але там повітря нема. Дуже така цікава система, але вона використовується в окрасці дуже великих об'ємів. Наприклад, цистерни якісь чи великі якісь баки, там використовуються фарбопульти без повітря. В нашій ситуації ми працюємо з повітрям. Що нам треба для того, щоб перенести матеріал? По-перше, треба якесь повітря. Воно повинно бути певний об'єм його, певний тиск. Для того, щоб це повітря перенесло матеріал на деталь. Перший класичний варіант – це папка всіх фарбопультів. Це конвекційний фарбопульт так званого прямого тиску. Тут сильно не заморачувалися розробники, зробили, просто заливається фарба чи ґрунт, є певний тиск матеріалу, і він цей матеріал по повітрю переносить на деталь. Яка проблема з цим фарбопультом? Вся проблема в тому, що дуже великий тиск на голові і дуже великий розхід повітря. Тиск до 3 атмосфер. Дуже великий опил. Дуже мало матеріалу попадає на деталь. Це дуже велика проблема. З чим це пов'язано? По-перше, тоді матеріали колись були, вони не були високонаповнені. І мало того, що сухий залишок дуже маленький, і ще й перенос матеріалу дуже невеликий. І це було економічний зальот, скажімо так. Економічно нецелесообразно. Якось таке слово підберу. Тобто пістолет, тоді вибору не було, був пістолет, і їм якось намагалися працювати. Тиск регулювався, манометрів не було, перетискався шланг, і ми регулювали просто подачу матеріалу у нас є, а далі ми працюємо тільки перетискання шлангу. Тому вони собі жили, і вони такі, можуть лежати десь щось в гаражі, якісь ворота помалювати, чи ще щось таке. Але вони працювали досить довго. Всі наші класичні автомобілі, «Жигулі», «Москвичі» і так далі, «Запорожці», це все малювалося такими фарбопультами, і, в принципі, вони навіть досі і їздять. Далі.
З'явилася дуже цікава система, технологи попрацювали, розробники попрацювали, зробили систему ХВЛП. Є плюси, є мінуси. Якщо бути досить чесним, скажу так, що навіть зараз ХВЛП-пістолети досить актуальні. Наприклад, новинка від компанії Trem, вона саме ХВЛП. Саме ХВЛП-система. Ось можна подивитися, на голові стоїть система ХВЛП. Що означає ця система? Що означає ці літери ХВЛП? High Volume, Low Pressure. Великий об'єм повітря, невеликий тиск на голові. Що нам це дає? По-перше, невеликий тиск на голові у нас буде давати те, що капля у нас буде досить велика, крупна. І великий об'єм матеріалу буде попадати на деталі, великий перенос матеріалу. Це дуже економний пістолет стосовно переносу матеріалу. Тобто дуже економний пістолет для матеріалів. Відсоток переносу матеріалу буде десь до 70-75% матеріалу буде у вас на деталі. Це зручно, це супер, це дуже економно і цей пістолет дуже всім сподобався в цьому сенсі. Але коли технологи порахували час, який витрачає маляр на перенос матеріалу, на працю свою в камері чи на підготовчому пості, робота таким фарбопультом економічно невигідна. Чому? Тому що ми економимо матеріал, це окей, це подобається, але він досить непродуктивний. Тобто довгий час ми витрачаємо на нанесення матеріалу. Для того, щоб їм працювати, треба багато дуже повітря. По-друге, горить світло. Повітря, яке у нас попадає в цей пістолет, повинно бути підготовлено. Тобто повітря повинно бути 20 градусів, тобто підігріте. Компресор, велике навантаження на компресор, світло горить, соляра горить, це все працює, а ми економимо матеріал. Зекономили 10-20% матеріалу, але витратили багато дуже пального в камері, і світла також витратили багато. Тому не зовсім не зовсім є економічний сенс працювати з таким пістолетом. Але чому вони ще досі є? Цей пістолет дозволяє дуже гарно розкладати важкі кольори. А саме, коли у нас, наприклад, висока температура, літом, коли ми працюємо з крупним металіком, і дуже важко розкласти цю фарбу пістолетом, який має високий тиск на голові. То ХВЛП у нас дає великий процент переносу матеріалу, але працює повільно, великі витрати пального, електроенергії. Але не дивлячись на це, я дуже люблю його використовувати на нанесення бази, саме важкої якоїсь бази. Коли велика температура, якщо важка база, мені подобається їм працювати. Дуже зручно їм робити переходи по сріблу. Розумієте, певна відстань до деталі, десь 13-15 см. Коли ми починаємо відкидувати нашу фарбу для нанесення переходу, то якщо шлях, який долає наша фарба до деталі, стає більший, фарба вже стає більш сухіша. І якщо ми беремо звичайний пістолет, такий чи такий, наприклад, то вона буде більш суха. У цього пістолета буде більш крупна крапля, і фарба буде не такою сухою. Зручно робити переходи. Тому він має бути, і я з ним працюю. Мені подобається, в принципі. Якщо ви запитаєте, чи можна їм наносити лаки, так, можна наносити лаки. Це якщо це лак МС, ХС, він з ним справиться. Якщо це буде високонаповнений лак, густий лак, він з цим лаком вже не справиться. Це незручно їм працювати, тому що капля, нагадую, вона крупна. А якщо у нас рідина, яку ми наносимо, саме лак, густий, він уже може не справитись. Тому в такій ситуації треба працювати трошки іншими пістолетами. І далі наступна генерація пістолетів, яка була випущена, це пістолети ЛВЛП. Чому є, ХВЛП це все розуміє, що це таке, а ЛВЛП почались такі назви: ЛВЛП, ЛВМП, Транстек, РП, HTE і так далі. Це все назва одної системи ЛВЛП. Тому що ХВЛП було не запатентовано, і всі назвали, в принципі, є система, і всі в ній працюють. Наступну систему вже один із брендів собі запатентував, тому назву вже не могли взяти ЛВЛП собі писати на всіх пістолетах. Тому Сата пише РП, Валком пише HTE, Давідбіс пише Транстек і так далі.
Що ця система Транстек нам дає? Ось Транстек. Що вона нам дає? Ну, наприклад, ось варіант. Транстек. Транстек – це ґрунтовочний пістолет Транстек. І так само лаковий пістолет Транстек. Що вона нам дає? Що на цей раз зробили, до чого додумалися і як розробили? Вони, розробники, поєднали всі плюси системи ХВЛП. Пістолет досить економічний, але і додали якісь нюанси, які були в пістолеті традиційному. Цей пістолет вже працює, на голові в нього тиск вище. Тобто він може працювати з густими матеріалами, такими як лак, акрилова фарба. Досить зручно, тому що крапля в нього вже менше, він може розбивати цей матеріал. І саме важливе, він вже економить нам і повітря, і електроенергію за рахунок того, що він найбільш продуктивний. Що нам дає продуктивність? Якщо ми беремо, наприклад, 400 грам матеріалу, і нам треба перенести його на деталь. ХВЛП пістолет витратить на це, наприклад, 4 хвилини. Цей пістолет витратить на це 3 хвилини. І ці 3 хвилини нам дають можливість зекономити електроенергію в камері, соляру в камері, а також повітря. Це дуже важливо, коли це порахувати в об'ємі, наприклад, місяця чи року, ми бачимо досить велику економію. Тому економічно більше сенсу працювати з системою Транстек, чи РП, чи HTE. Ці системи більш до цього підходять. Стосовно того, яку можна вибрати дюзу для пістолета. Якщо ми працюємо з густими матеріалами, такими як ґрунт, то рекомендована дюза від 1,6 до 2,0. Якщо це у нас нанесення ще більш густого матеріалу, такого як рітаж-шпатлівка, це 2,0, 2,5. Чому? Тому що матеріал густий, його треба продавити, протягнути, щоб він витікав і нанести на деталь. І не мучитись з маленькими дюзами. Далі, стосовно того, яка дюза рекомендована для нанесення фарби. На даний момент це дюза 1,2, 1,3. Іноді можна взяти 1,4, але тоді доведеться трохи бавитися з налаштунками пістолета. Наприклад, в мене цей пістолет 1,4, а я їм наношу і базу, і лак. Але коли я фарбую, наношу лак, то я працюю 1,4, коли я працюю, наношу базу, то я прикручую трошки подачу матеріалу для того, щоб мені він працював більш коректно. Чому? Тому що в'язкість лаку і фарби, вона різна. Фарба, вона більш рідка і більше протікає, можна отримати якісь потьоки чи ще якісь нюанси. 1,3 буде супер. Цей пістолет, наприклад, 1,3. Він чудово працює з базою, але для лака вже мені не вистачає його продуктивності. Ґрунтовочний пістолет, система Транстек, дюза 1,6. Чому 1,6? Чому понизу брав? Тому що намагаюся більше працювати такими ґрунтами, більш рідкими ґрунтами. Мені подобаються вони більше за рахунок того, що вони краще затікають в риски, в пори і так далі. Мені це більш варіант подобається. Але якщо мені треба працювати з, наприклад, з рідкою шпатлівкою, я використовую, у мене ще один є пістолет з дюзою 2,5. Це чудовий варіант для роботи з такими матеріалами. Щоб підвести підсумок під розмір дюз, я розказую, що для бази я використовую дюзи від 1,2 до 1,4. 1,2 – це нормально, 1,3 – теж нормально, 1,4 доводиться іноді прикручувати. Це вже трошки багато, але якщо це ми малюємо всю машину, то це зручно. Для лаку я працюю 1,3, 1,4 варіант, а для ґрунта від 1,6 до 2,0, в принципі, все ок. Я працюю 1,6, мені зручно. Стосовно систем, з якими я працюю, це дві класичні системи, це ХВЛП, але я працюю досить рідко з нею. Я використовую цю систему під нанесення важких металіків чи коли я роблю переход. Але так само я можу робити ці всі варіанти з системою Транстек.
Але під переход, будь ласка, ХВЛП, в принципі, можна працювати. Тому що дає мінімальні опили. Це мені подобається. І великий процент і великий відсоток переносу матеріалу на деталь. Система TransTech, вона сама на даний момент сучасна. Чому? Тому що, як я казав, вона і економічна, і продуктивна, і, в принципі, дозволяє працювати швидко і досить ефективно. Її зручно наносити і густі матеріали, а так само і рідкі матеріали, за рахунок того, що ми можемо навіть підкрутити трошки менше подачі, і буде все нормально. У ХВЛП-системи треба розуміти, що є певний момент нанесення. Пістолет треба тримати трошки ближче, 13-15 см від деталі. Система TransTech, вона вже більш потужна, більш продуктивна, і пістолет можна тримати трошки далі, це вже до 20 см. Головне, при тому, коли ви хочете нанести, перед тим, як нанести матеріал на деталь, треба обов'язково перевіряти ваш пістолет на тест на пилі. Можна повісити в камері спеціально папір, чи якась деталь невеличка може стояти, ви можете на ній проводити тест. Головне добитися того, щоб у вас було рівний факел. Стосовно того, які бувають нюанси при налаштуванні пістолету, я думаю, що я зніму окреме відео, де ми будемо проводити практичні напили і можемо подивитися, які бувають нюанси. Чи у нас він може бути вправо, косить вліво, чи восьмерку рисувати, чи навпаки овал всередину бити. Це треба окремо знімати відео, і я розкажу там, як з цим боротися, які причини того, що така ситуація, і як це виправити. Ну, ще якісь нюанси по пістолетам. Якщо ми бачимо папський цей пістолет, то у нас тут є тільки подача матеріалу. Наприклад, воздух уже не регулюється. Бачите, повітря не регулюється. Якщо ми візьмемо пістолет, наприклад, сучасний, у нас регулюється повітря і манометром, регулюється повітря і встроєним таким регулятором. Також ми можемо регулювати подачу, які тут, а повернути, зробити точку чи розвернути факел, це теж регулювання є. Тут такої можливості немає. У нас він працює тільки так і подача матеріалу, все. Більше нічого не треба, не заморачувалось. Якщо ми пам'ятаємо, у SATA до Ілбіса гарно закручуються ці всі колби, тут можемо розуміти, в яких умовах нам доводилося працювати. Тобто перевернули, воно могло витікти. Все, такі нюанси. Ну і наскільки зручно працювати. Наприклад, у SATA є дуже цікава система. Це у нас десь там 0,25 оборотів чи скільки, і вже закручене. У Довідлуса доведеться трошки так декілька оборотів зробити. Можна порахувати скільки. Ось. І яка тут система у нас виходить? Щоб не було вакууму, є невеликий отвір. Ви ніколи не загубите цю штуку, тому що вона закривається і все, вакуума не буде. Так само зручно, закривається плотно, і ми можемо вже працювати. В цій ситуації такий просто отвір такий в кришці, кришка легко могла злетіти, і матеріал міг витікти. Виробники не стоять на місці, постійно щось нам придумують, таке гарно розробляють. Але зверніть увагу, саме цікаве, наприклад, якщо нам треба повісити цей пістолет, то як його повісити? Може десь так чи за колбу? Тут зробили спеціальний отвір. Можна почепити за гачок, а от 3M, новинка, вони вже про це подумали. Бачите, зробили цікавий гачок. В принципі, зручно. Як ви бачите, виробники пістолетів не стоять на місці, і зараз вони вже настільки просунулися вперед в плані розробки пістолетів, що зараз вже почали випускати пістолети не металеві, а вже із спеціального матеріалу. Дуже облегчений варіант. Наприклад, цей пістолет на даний момент саме легкий в світі. Ще варіант у Валкома такий пістолет Карбоніо. Він теж легкий дуже, і їм теж можна працювати, він досить зручний. Стосовно брендів, які б я порадив би, є, як і в світі виробників, є топові
бренди, там, да, є які, в принципі, такі оптимальні по ціні якісті, і є якісь варіанти, що ми можемо купувати, наприклад, під ґрунт чи під нанесення таких не досить відповідальних матеріалів. То така є тройка лідерів, там, да, лідерів. Це SATA і Iwata DeWilbis, а також непогані такі варіанти, як Valcom, Italco і так далі. Дешеві всякі бренди називати не буду, тому що їх дуже багато і вибір їх досить різноманітний. Всі ви їх знаєте. І, в принципі, якщо вас влаштовує такий варіант вибору, там, да, теж можна вибирати. Але тут я порадив би, якщо ви купуєте пістолет уже недорогий, то якщо є можливість, зробіть тест цього пістолета, якщо є така можливість. І треба побачити, що він працює, впевнитися, що він працює нормально, і тоді вже можна його купувати. В ситуації, коли ви купуєте топовий пістолет, ви завжди можете приїхати до себе, перевірити його. Якщо з ним щось не то, ви можете його поміняти чи звернутися в сервіс-центр. Тому що топові бренди мають досить серйозну технічну підтримку. Я знаю, що в тренінгових центрах в Європі навіть на кожний пістолет є паспорт, технічний паспорт, і через певний якийсь час, там півроку чи рік, приїжджає технік виробника, забираються всі пістолети, проводить в себе тести, міняє, що треба поміняти, дюзи, голови, іголки там і так далі. Знов здає цей пістолет, віддає в тренінговий центр, на нього паспорт, що він працює все нормально, коректно і так далі. Це дуже важливо. У нас поки що таких сервісів серйозних немає, але ми рухаємося в правильну сторону. Я маю надію, що у нас це все буде. Не забувайте, що пістолет треба мити після того, як ви використали матеріал. Є спеціальні розчини, називаються ганклінери для мийки пістолетів. Вони досить такі не ядрені для запаху, але гарно відмивають пістолет. Також можна використовувати технічні такі винахіди, як мийки пістолетів. Це теж зручно. Зараз, наприклад, до речі, хто бачив, що у деяких пістолетів вже з'явилась колба не біла, а вже з'явилась повністю чорна колба. Про що це каже? Ці пістолети вже використовують для нанесення матеріалів ультрафіолетового затвердження. Тому дуже важливо, щоб колба була у нас чорна, і вона не пропускає світло, і матеріал це не пропадає. Він не висихає, якщо на нього не попадає світло. Тому чорна спеціальна колба. Також надівається ще такий чорний спеціальний такий резиновий наставка така на голову, щоб теж не підсихав носик пістолета, носик ігли. Теж така зручна тема. Також, ще поділюсь інформацією, зараз принесу. Є у мене таке спеціальне масло чи мастило. Як ви бачите, тут написано Silicone Free. Silicone Free. Ось це випускає один із виробників обладнання. І це масло спеціальне для того, щоб змащувати обладнання, яке використовується при фарбуванні. Всі ми знаємо, що масло, звичайне моторне масло чи там і інше, воно є ворогом малярки, тому що десь, якщо попадає, ви знаємо, що у нас з'являються жировики. Це масло не має силікону у себе всередині, тому спокійно можна змащувати там якісь різьбу якусь, там якісь моменти. Це дозволяє пістолету плавно працювати, менше стиратися і, в принципі, це зручно. Тому помили пістолет, розібрали якісь моменти, де у нас ходить різьба, іголка, можемо змазати маслом, і це дозволить пістолету працювати довше і плавніше в руці працювати. Я використовую постійно, ніяких проблем з жировиками немає. ХВЛП-система. ХВЛП-система, там є контрольною крапкою є те, що тиск на голові, виходний тиск на голові повинен бути не більше, ніж 0,7 атмосфери. 2 атмосфери на вході, 0,7 і менше на голові. Розумію, що тиск на голові досить маленький, крапля буде велика.
Система Транстек 2 атмосфери на вході. На голові буде 1,4, 1,6, в залежності від виробника. Тиск вище, крапля буде менше. Стосовно того, до нас приїжджають техніки, і хоча, наприклад, є техніки, які приїжджають своїм чемоданом, в нього лежать там тільки сати, але якщо у нас він приїжджає, а у нас тільки девілбіси, чи, наприклад, у нас тільки вати, в нього є спеціальний документ, він його відкриває, дивиться амалгацію на пістолети, і без проблем він бере інший пістолет, наприклад, це буде і вата, там Біларія чи там Пінінфаріна. Він знає, що в нього написано Пінінфаріна підходить для нанесення цього матеріалу. Без проблем він відставляє сато в сторону, бере цей пістолет, спокійно наносить собі, перевіряє на аркуші, спокійно наносить. Тобто взагалі немає ніякої прив'язки до бренду. Якщо пістолет нормальний, топовий і на нього є амалгація, спокійно можна йти і працювати. Є маляра, які ультимативно, я кажу, тільки оцей пістолет, а тут тільки такий пістолет. Є люди, які спокійно собі бере під базу такий пістолет, під лак інший пістолет і взагалі не заморачується. А буває, що можна взяти якийсь універсальний пістолет, наприклад, ось у мене ТЕ-20, там, голова, і спокійно наносити лак, базу і, в принципі, мати гарний результат, без проблем. Ще ситуація, був на одному з сервісів, і мене запросили дивитися, оцінити роботу співробітника, який помалював машину. Я подивився, бачу, якась шагрень така досить крупна. Але я не буду казати, що там мені щось не подобається. Нормально. Ну я бачу, що щось з пістолетом не те. Позвали мене, я попросив показати пістолет. Це був пістолет від системи, від виробника Девілбіс. Це був це був пістолет FLG-5. FLG-5 пістолет. Це економ-варіант від Девілбіс. В принципі, його достатньо для того, щоб ґрунтувати, наносити акрили, якісь невідповідальні роботи робити. Але це був один пістолет, і він був топовий для них, для нанесення і бази, і лака. Економ-пістолет для нанесення і бази, і лака. Чи може це працювати? В принципі, якщо ви там, знаєте, як у хірурга повинен бути там завжди гострий скальпель. І це те, що він, це фінішна його робота. Якщо він візьме і його не гострий, то на що це буде схоже? Чи якийсь дешевий скальпель, наприклад, візьме. Тому пістолет, я вважаю, повинен бути у маляра, який наносить фінішне покриття, повинен бути досить якісним. Це моя рекомендація. І коли керівник вийшов і сказав, що якщо маляр нормально бачить деталь, і що він робить, він може нанести любим пістолетом. Чи я згоден, чи не згоден? Так. Так, я в такій ситуації згоден, коли, якщо взяти досить професійного спеціаліста, він бачить, що він робить, він може це зробити. Але ця робота вже стає не, скажімо так, це, виходить, вже не покраска, а боротьба з покраскою. Так, я можу взяти цей пістолет і по максимуму з нього щось витягнути. По максимуму, крутити настройки, налаштування, крутити, обережно наносити, дивитись, що в мене виходить. Але це я витрачу дуже багато часу на те, щоб це зробити, і по фінішу, може, в мене навіть і не вийде. В ситуації, коли в тебе горить соляра, працює камера, мені балуватися з налаштунками пістолета, дивитися, ловити глянець, це дуже витрачає багато часу. Тому повинен бути налаштований пістолет, професійний, гарний, і ви повинні таке слово ультимативне, повинні отримати задоволення від своєї роботи, від того, що ви робите. Тому налаштований пістолет, ви спокійно собі фарбуєте і відпочиваєте, заробляєте собі, відпочиваєте. Досить так. Відпочиваєте і отримуєте задоволення, і отримуєте свої гроші, заробляєте гроші. Якщо ви берете пістолет дешевий, це завжди буде боротьба з фарбою, боротьба з шагренью, боротьба з полосами і так далі. Да, це може бути, може і вийде. Наприклад, у вас 3 покраски вийшло, а 4 не вийшло.
Ну і що? І що ми зекономили? Получається, що ця вся, то, що в нас не вийшло, треба знову підібрати фарбу, купити лак, це все витрати, які доведеться потім компенсувати. Тому вибирайте якісні фарбопульти і получайте задоволення від своєї роботи і заробляйте гроші. Я для себе виписав, що треба від системи, від кожного пістолета. І я побачив, що в кожному пункті є рівномірність. Це дуже важливо. Там процент переносу, відсоток переносу, так, це має значення, там, продуктивність має значення. Але самим таким важливим пунктом я побачив, щоб це було рівномірність нанесення матеріалу. Тобто, нам треба, щоб пістолет мав правильний факел, він його не завалював вверх, не вниз, не в сторону, тому що це завжди буде полоси, фарби, лака. І навіть якщо, може лак він прозорий, не так видно, але ми будемо бачити, що шагрень у нас лежить десь крупніше, мільше, крупніше, мільше. Тобто рівномірність нанесення матеріалу є ключовим фактором для роботи пістолета. Навіть якщо ми візьмемо ґрунтовочний пістолет, навіть наче невідповідальна така штука, ґрунтовочний пістолет, просто треба нанести ґрунт. Якщо він у нас працює некоректно, наприклад, наносить трошки більше вверх, і ці полоси ґрунта, вони будуть завжди, у нас поверхня буде трошки, ми наче вирівняли, а вона отака вся, гуляє, як стиральна доска, як стиральна дошка. Тому самим важливим фактором це є рівномірність нанесення матеріалу. Це дуже важливо. Далі вже починаємо відсоток перенесення, швидкість роботи, продуктивність пістолета, наявність запчастин для пістолета. Це дуже важливо. Наприклад, ви взяли пістолет, купили за 50 євро купили пістолет. Він попрацював у вас півроку, десь якась ігла вже сточилася чи щось сталося. Ви ж не прийдете на ринок і скажете, дайте мені голку під цей пістолет, тому що її просто немає. Це пістолет, це фінішний вироб, все. А якісь прокладки, якісь голови, дюзи, якщо цього нема, то все, привіт. Чи привіт. А у топових брендів завжди є і ремкомплекти, і є окрема кожна запчастина продається. Да, вони досить дорогі, але вони є в наявності. І якщо у вас, наприклад, упала колба, розбилася, ви завжди можете замовити, вона є в наявності. В принципі, така ситуація. Стосовно тюнінга пістолетів. Це класичні пістолети, тут нічого немає. Є під камуфляж, є з різними цікавими такими ексклюзивними малюнками. Це все теж є. Всякі тюнінгові варіанти пістолетів є. Але це все тільки просто маркетинг. Ніякого практичного сенсу в цьому нема. Навіть я знаю, що є пістолет, пам'ятаю, зараз чи є, чи нема. Раніше був пістолет від бренду Sato, у нього був такий рубіновий камінець. Стояв рубіновий камінець, червоний. Цікаво. Кому подобається, будь ласка. А зараз хвилинка фінансової грамотності. І одна з найважливіших тем стосовно вибору пістолета. До цього можна ставитись по-різному. Але можна поділити, що є речі, які ми купуємо для свого задоволення, чи купуємо речі, які заробляють нам певні кошти. І в цій ситуації, якщо ми купуємо, наприклад, телефон, його основна функція – це дзвонити, десь якийсь інтернет, може фонарик, щоб працював, ще якісь моменти. В принципі, це основні функції. Там якісь патчі по безпеці, ще якісь моменти, це все вторинно. Але саме пістолет – це те обладнання, яке заробляє нам гроші. І працюючи з фінішним покриттям, таким як лак, таким як фарба, як він нанесе, це дуже важливо. Саме він заробляє нам гроші. Тому економити, можемо економити, але тут економія може, ця певна економія, де ми зекономили кошти, може нам зробити так, що не те, що економія, а ми ще й попадемо. Тому, якщо хочете зекономити, купуйте дорогий пістолет. Відносно дорогі, я кажу. Це не означає, що просто бездумно прийти і купити дайте мені саме дорогий пістолет. Ні. Це не так. Просто вибирайте топовий бренд,
Дивіться рекомендації, які є, і вибирайте із топових брендів пістолет, який для вас підійде під ваші умови. Зекономте на телефоні, купіть собі гарний фарбопульт, заробіть гроші і купіть гарний телефон. Це була хвилинка фінансової грамотності. Шановне панство, на цьому наше відео закінчується. Це, нагадую, перший україномовний канал «На Капоті». Також є телеграм-канал «На Капоті». Підписуйтесь також на нього. Це заохочує нас робити ще більше цікавого і корисного відео.